Всім привіт! Ми в Харкові на стадіоні «Металіст» і сьогодні 26 жовтня 2021 року. Через декілька хвилин розпочнеться матч 1/8 фіналу Кубку України між командами «Металіст» Харків «Олександрія». Якщо для олександрійців це перший матч в поході за Кубком України, то «Металіст» 19-25 уже встиг зіграти матч 1/16 фіналу, де зустрівся з футбольним клубом «Епіцентр» з міста Дунаївці, що на Хмельниччині, і переміг з рахунком 1-0. Доволі непростому матчі відзначився Ременюк на 83-й хвилині. Хочу нагадати, що в разі нічийного результату після 90-ї хвилини матчу буде призначено 2 тайми по 15 хвилин. І якщо й вони не виявлять переможця, то буде призначена серія 11-метрових ударів. Бажаю вам гарного перегляду. В повному обсязі матч ви можете побачити на каналі офіційного транслятора.